До сталого режиму припинення вогню на Донбасі закликав і спецпредставник США по Україні Курт Волкер. Після візиту до Москви він полетів до Литви і вже там наголосив, мета США – відновити територіальну цілісність і суверенітет України. Сьогодні Волкер приїде до Києва. Разом із міністром оборони США Джеймсом Меттісом зустрінеться з українськими високопосадовцями. Передусім говоритимуть про подальше врегулювання подій на сході України.